У Дніпрі в одній з багатоповерхівок сталася трагедія. Майже о 5 ранку в будинку номер 110 по Донецькому шосе патрульні знайшли закривавлену 53-річну жінку. Сусіди розповідають, у квартирі постійно кричали та сварилися. А ще припускають, що пожильці вживали наркотики. Сім'я неблагополучна була, але що іменно там відбувало, як, от це все, без поняття. Звуки від них були ежедневно. Мешканці будинку кажуть, потерпіла жінка та її син постійно конфліктували. Із сусідами майже не спілкувалися. У них там бабушка жила 84 роки, це ту, яку жінку убили, це її мама, а це син. Ну, мабуть, щось поскандалили, я не знаю. Ну, люди говорять, що крики були з часу до двох ночі. На лінію 102 про трагедію повідомив 36-річний син вбитої жінки. Чоловік пояснив, він спав, а коли прокинувся, побачив свою матір без ознак життя. Проте поліцейські помітили на його взутті, одязі і руках сліди крові, а в під'їзді знайшли пасмо волосся. На місці працювала слідчо-оперативна група та працівники кінологічної служби. Правоохоронці встановили, що до вбивства жінки може бути причетний її 36-річний син, який ногами та дерев'яною палицею бив жінку по різним частинам тіла, від яких остання померла. В квартирі було вилучено знаряддя злочину, це дерев'яна палиця. Сина потерпілої підозрюють у навмисному вбивстві. Його затримали. Якщо провину доведуть, чоловікові світить до 15 років тюрми. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».